вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ, в ефірі програма «На часі». Незабаром в кожній області України будуть створені опорні школи, яким будуть підпорядковані менші школи на території відповідної громади чи району. Таку реформу запропонували в Міносвіти у зв'язку з децентралізацією. Тема зовсім нова, актуальна і дуже цікава, тому ми вирішили детальніше обговорити, як будуть функціонувати опорні школи в такому широкому експертному середовищі. Отож, відрекомендую вас гостей нашої студії. Поруч зі мною Зоряна Шафранська, директор Миколинецької ЗОШ перших-третіх ступенів, Євген Лис, директор загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 міста Зборова, Ольга Хома, начальник управління освіти та науки облдержадміністрації, та Дорож Наталія, директор Скалоподільської ЗОШ перших-третіх ступенів. Доброго вечора, панове, вітаю вас у нашій студії. Отож, справді, ну, майже чи не вперше, скажу, будемо обговорювати створення опорних шкіл, ну, скажімо так, в Україні, але, кажемо, на Тернопільщині, на нашому телебаченні. Так, може, не надто ще багато інформації, але тема вже дуже актуальна, тому що, якщо я не помиляюся, так вже стосується нового навчального року. Тобто, завершується цей вже рік, і зовсім скоро, через літо, будемо мати таку реформу. Ну, розпочнемо, напевно, так, з начальника управління освіти і науки, пані Олю. Ну, власне, так, створення опорних шкіл, чому це була така нагальна реформа, і наскільки ми вже її запустили, наскільки готові? Всім доброго вечора. І, власне, що стосується опорних шкіл, чому таке питання виникло? Я думаю, воно не виникло сьогодні, а, власне, назрівало певні роки. Всі ми добре знаємо, що кількість шкіл залишається одною і тою самою, а кількість дітей зменшується. Власне, батьки на сьогоднішній момент також шукають можливостей, де надають кращу освіту, тобто якіснішу освіту, і намагаються своїх дітей віддавати в ті школи, де їм подобаються педагогічні працівники і де вони бачать результати рівня знань своїх дітей. Я прочитала таку дуже хорошу тезу, так, що опорні школи – це механізм переведення сільських дітей у кращі умови навчання. Ну, власне, так ні для кого не таємниця, що десь в малих селах так мало дітей, мало вчителів, вчителі так одного профілю можуть вкладати декілька дисциплін. Власне, що, ну, багато хто погодиться, напевно, з цією тезою, що потрібно щось робити. Змінювати. Про школи, які ви говорите, це школи, власне, малокомплектні, де навчається в одному класі від однієї, одна, двоє, троє дітей. Якщо ми будемо аналізувати, власне, такі школи, то не буде питання стояти, власне, в педагогові. Тут буде стояти питання в самому учневі. Якщо ви аналізуєте класи з великою кількістю дітей і малою, ви бачите в великих класах велику кількість дітей з високим рівнем знань, достатнім рівнем знань і середнім, звичайно. І ми бачимо дітей, які мають стимул втягнутися до сильніших. У малому класі, де є одна, двоє, троє дітей, вони цього стимулу не мають і вони не бачать його, тому що діти, які зібралися у цьому класі, вони переважно або середняки, ну, хтось з них може, в принципі, бути і достатнього рівня. Щодо фінансування, можливо, ми зараз так підключаємося до розмови. Власне, скільки, так, в нас є представники з різних районів області, скільки, власне, таких шкіл в нас є на Тернопільщині, ну, які потребують негайного реформування? Тобто там мало дітей, мало учнів. І, власне, державі дуже дорого, напевно, обходиться утримання таких шкіл і навчання такого учня. Пане Євгене, можливо, так вам надам слово. В Зборівському районі такі шкіли є десятки. Це пов'язано з тим, що Зборівщина має 91 населений пункт. Це район досить і по площі немалий, але, власне, велика кількість населених пунктів призвела до того, що район має дуже багато навчальних закладів. Навчальних закладів перших-третіх ступенів, навчальних закладів перших-других ступенів і, власне, навчальних закладів перших ступенів. Тобто вартість учня, якщо відкинути зараз створена Озернянська громада, то без врахування Озернянської громади вартість учня зараз в Борівському районі – це 13 300 гривень. Якщо взяти по області середній 7,8, то ми бачимо, що досить дорогий учень в Борівському районі.
А якщо взяти початкові школи, де, скажімо, є один вчитель і три учні, то вартість учня взагалі буде в межах 30 і навіть більше тисяч гривень. Це означає, тобто, що... на рік держава витрачає 30 тисяч гривень на навчання одного учня в таких малокомплектній школі. Так, це означає, що в зворотньому порядку ті школи, які мають, наприклад, перша міська зборівська школа має 500, майже 15 учнів станом на сьогоднішній день, це означає, що школа недофінансовується, тому що в рамках того бюджетного фінансування, яке виділяється на район, при тому, що вартість учня різна є по різних школах, тобто вартість учня в такій школі вже буде зовсім інша, ви розумієте, якщо брати таку математичну логіку речей. І зрозуміло, що сама децентралізація і створення опорної школи, наприклад, на базі першої міської школи, це, по-перше, прогресивний крок в тому, що діти з таких шкіл, які навколо нас, а це взяти напрямок, який йде на Зароддя, де є середня школа 57 учнів і 17 вчителів, де є Присівці, де є і комунікація, скажімо, дорога в доброму стані. Тобто в держави зникне питання облаштовувати, виділяти кошти на дорогу, на довіз дітей. І таким чином ці діти будуть мати можливість навчатися в сучасній школі. Звичайно, кожна опорна школа на перспективу потрібно державне фінансування на неї, щоб дійсно зробити її сучасним, можливо, навіть не побоюся сказати слово надсучасним навчальним закладом, і тоді в кожному районі ми будемо мати такі навчальні заклади, які є в цілому світі. В свій час, коли я навчався за кордоном, я ще в 2001 році бачив, як проходила ця децентралізація в сусідній Польщі, скажімо, там. Там дійсно було питання полягало в тому, що багато було незадоволених такою реформою, але з часом всі переконалися, коли діти дійсно, і ми от були в тих школах ще тоді, і ми побачили сучасні прекрасні школи, і ті діти, які автобуси, яких привозили, вони дійсно переконувалися, що якість освіти зовсім інша, і дитина дійсно завершує сучасний навчальний заклад, має відповідні знання, має відповідні навики, має відповідні умови навчання. І це, власне, це виховує особистість, тобто повноцінний клас, в якому є, скажімо, від 20 до 30 учнів. Ми вже так дуже забігаємо наперед. Дякую, ми це все, звісно, обговоримо. Власне, щодо нагальності в області, так, скільки в нас, наприклад, таких шкіл, які підлягають, малокомплектованих, так, які, в принципі, під час цієї реформи будуть... У Тернопільській області є 10 шкіл, у яких навчається до 25 учнів, тобто перших, других ступенів, перших, третіх, які підлягають реорганізації, понижені в ступені для того, щоб... Адже ці школи також і не будуть з 1 вересня фінансуватися з державного бюджету. І якщо їх понижують до першого ступеня, значить ці школи фінансуються з державного бюджету і мають далі можливість існування. В іншому випадку вони, власне, подаються на розгляд сесії районних рад чи на сесії об'єднаних територіальних громад для того, щоб вони зі свого бюджету фінансували дані заклади. Тут дуже цікаво. Тобто є вибір. Так, якщо громада вирішила, що вона може утримувати таку школу малокомплектну, де мало дітей і не хочуть їх нікуди там відвозити, довозити, утримуйте за власний кошт. Так, це ми говоримо лише про 10 шкіл. Так, у Тернопільській області тільки 10 шкіл. Але зрозуміло, є школи перших-третіх ступенів, де навчається 40 дітей, 50 дітей. Вони не підпадають, скажімо, під цю реорганізацію. Але десь територіальним громадам і районним радам потрібно думати над також питанням їхньої реорганізації у перший і другий ступінь. Адже у таких школах також учень вартує 30 і більше тисяч гривень. Ми маємо проблему централізованих бухгалтерій, власне, в районах, де школи, яких учень... Держава виділяє на одного учня 9600 гривень. Так, це в середньому такі показники? Так, в середньому. По Тернопільській області те, що ми маємо. І от уявіть, якщо міська школа, районна школа, учень обходиться 7800 гривень, а інший учень 32, чиї гроші забирають. Тобто школа перших-третіх ступенів, у якої обходиться учень 7800, годує школу, яка... У якої учень 30 тобто, вони би ще могли отримати там 2 тисячі і десь облаштувати якісь ліпші умови так в школі, а вони мусять віддавати. І хочу ще зауважити, що це не означає, що там кращий, вищий рівень навчання. Грошей виділяється більше на утримання, але знань і умов немає. Матеріально-технічної бути. Так, немає. Хочу ще сказати, чому постало питання опорних шкіл.
І дуже наголошується на матеріально-технічній базі, що, власне, забезпечення матеріально-технічної бази дає можливість навчання. Всі ми прекрасно знаємо, що є теорія і практика. Теорія – це чудово, але ніхто з нас не буде високопрофесійним науковцем, педагогом, медиком, якщо у нього немає практики. Якщо наші діти не отримають матеріально-технічної бази, яка необхідна у даному суспільстві, ми ніколи не отримаємо того, чого хоче, власне, наше суспільство на сьогоднішній час. І якщо не буде допомоги громадськості у створенні цих шкіл, не знаю, як надалі буде наша розвиватися освіта. Сучасність вимагає більшого, кращого, якіснішого, надсучасного, новітнього. Наші діти цього не бачать, вони залишилися з матеріальною базою радянських часів. Так. І це дуже шкода, що цього розвитку ми не бачимо і не маємо на сьогоднішній час. Бо, власне, школа – це не тільки ця установа, яка навчає. Школа – це установа, яка виховує, і школа, де учень, скажімо, займається тими чи іншими видами спорту. Тобто, коли дитина виходить здоровою… Так, я розумію, і комп'ютерні класи, спортзали, басейни, все має бути. Ви мене переконали, я переконана, і думаю, наші глядачі також переконані, що, в принципі, проєкт хороший. Ідея хороша. Ідея. Тобто, власне, починаємо з її реалізації. Я так розумію, що за законодавством, так, за певними постановами, нормативними документами, до кінця квітня вже мали пройти конкурси і визначитися, власне, ці школи. Тобто вони вже в нас на території області визначилися, скільки їх є, як відбувався конкурс. Так ми зараз спробуємо десь навіть поговорити, так, чому подавалися, чому не подавалися, скільки було претендентів, і чи цей перелік, який ми зараз назвемо, шкіл опорних, тут акцентую увагу наших глядачів, тому що стосується, власне, так, тих, так, в тих районах, де вони проживають, чи він остаточний, чи вже вирішили, все затверджено і дороги назад немає. Так, на конкурсну комісію, на конкурсну комісію подало 15 шкіл своїх проєктів для того, щоб реалізувати, власне, оцю ідею і експеримент опорної школи. Скажіть, чому так мало зборів, так, Борщівщина, Теребовлянщина, чому, власне, так, скільки було з вашого району так шкіл подавалося? Чи не всі хотіли, не всі могли? Кожен визначав свою спроможність, тому що, наскільки я не помиляюся, 8, так, є шкіл опорних. 15, з 15 претендентів визначили 8. Тобто, в принципі, і конкурс був не такий, аж, власне, масштабний, великий, тому що мало претендентів. Скажімо, на зборівщині, чому визначили на першу школу, тому що в першу чергу це пов'язано з кількістю учнів. Там є обмеження 360 учнів, раніше пропонувалося 500. Тобто це є така 500. Умова. Так, умова. Що тобто кількість учнів повинна бути… Мінімум 360. Так. Але… І школа має бути недоукомплектована, щоб взяти… І, власне, згідно санітарно-гігієнічних норм, наприклад, перша міська школа зборів може розмістити 1180 учнів. Тобто, це коли будуть класи, повноцінні класи, і не буде порушено ніяких санітарно-гігієнічних норм. Тобто, школа може сприйняти 1180 учнів. Зараз школа має 515. Тобто, якщо взяти чисту географію, то до школи ще може прийти 5000 учнів, і вона може повноцінно працювати. Тобто, однією з умов було буде те, що в школі вже навчається багато дітей, і ще можуть багато прийняти. Але справа в тому, що хочу сказати. Чи були школи, які не хотіли, так думали, що не вірили, сказали, що ми не хочемо? Вони, напевно, не готові були і не вірили, що, власне, можуть виділятися кошти для таких опорних шкіл. Адже ви прекрасно розумієте, для того, щоб створити філії, це потрібно говорити з громадами довколишніх сіл, для того, щоб понижувати вступені, для того, щоб діти могли відвідувати дану школу, стояло питання довозу, доріг. І якщо це все разом підсумувати, були випадки, коли села не погоджувалися на реорганізацію даних шкіл. Скажімо, ну, типу, власне, всі директори знали, що от буде така реформа, могли спілкуватися так з громадами, з селами, думати, чи можуть вмістити, чи не можуть вмістити. От, пані Наталі, ваша школа брала участь в цьому конкурсі, тому що ви маєте зовсім інші переваги, так? Але, власне, наша школа брала участь у цьому конкурсі. Скажімо, Борщівська номер 1, Борщівська номер
Три також брала участь? Я навчалася в третій школі. Ясно, ви навчалися в третій, але Борщівська школа номер один точно брала участь у цьому так, конкурсі. Так, вони виграли. Я просто думаю, так, мені здається, що моя школа дуже хороша, так, третя. І вона, мені здається, так, чому вона, дуже вона хороша, не виграла. Вона має свої переваги, Борщівська школа перша має, відповідно, свої переваги. Але так сталося, що, власне, наша школа, Скалоподільська першого-третього ступенів, виграла, можна сказати, цей проект, тому що саме ми визначені серед сільських шкіл, попереджую, мається на увазі сільські і селища міського типу. Саме ми визначені у цьому пілотному проєкті, який проводило Міністерство фінансів. І ми були дуже раді, звичайно, і дуже здивовані одночасно. Фінансування інше, це тобто інший проєкт. Але ви брали участь на опорні школи. Ваша школа не буде... Тут вона не могла брати участі вже в опорних школах, тому що, їхня школа подала свій проект на, власне, опорну школу, яку цей конкурс ініціювало Міністерство фінансів разом з Міністерством освіти. Тому чітко розподілимо, що було таких два проекти. Так. Один проект мав лише по одній школі в кожній області. Власне, за допомогою і за підтримки наших міжнародних партнерів, так, Сполучених Штатів, компанії Microsoft, тут перемогла ваша школа з всієї області, Скалоподільська. Зовсім інший проект, вже державний, де фінансує держава. Так. Так, і там кілька шкіл. Власне... Також, що стосується опорних шкіл, звісно, що в нас в Тернопільській області створено набагато більше опорних шкіл, але ці школи, які ми подали, 8 на Міністерство освіти, власне, вони як пілотний проект цьогорічний. І інші школи опорні, якщо побачать роботу цьогорічних закладів, які ми вибрали, власне, за конкурсом, я думаю, більш прогресивніше будуть працювати і будуть зацікавлені, щоб на наступний рік їхні школи також брали участь у такому конкурсі і надавалися фінансування. До речі, хочу сказати, що вчора надійшов лист з Міністерства фінансів, що стосується 24 шкіл, які виграли конкурс, власне, Міністерства фінансів. На ці школи з донорських коштів виділяється 14,2 мільйони доларів. Тобто ми вчора в середньому порахували... Це, власне, на цей проєкт, де бере участь Скалоподільська... Так, Скалоподільська школа. Тобто, якщо вони 14 поділять на 24, ну, звісно, там десь пропорційно, то скільки... Близько виходить 17,5 тисяч. Доларів на одну школу. Так. Тисяч доларів на вашу школу. Так. Це було... Але ці кошти будуть йти цільово на ті чи інші програми. Тобто створення спортивного майданчику, створення кабінету хімії, кабінету фізики. Тобто це повинні бути кабінети, які відповідають повністю всім вимогам. Адже ви повинні зрозуміти, що один кабінет фізики якісний, досконалий, повністю зі всіма приборами, 1 600 000 гривень. Тобто, якщо навіть і держава на даний час надає нам певне фінансування на кабінети, і цього року ми маємо кошти на кабінети комп'ютерні, класи комп'ютерні, то ви повинні зрозуміти, що хороший кабінет інформаційних технологій вартує також близько 1 мільйона гривень, а в нас виділено кошти згідно кількості дітей у кожній школі чи району, то в середньому територіальні громади, малі територіальні громади отримали від 50 тисяч гривень. Тобто ви прекрасно розумієте, що вони не зроблять якісний комп'ютерний клас. А райони отримали 300-400 тисяч гривень, тобто вони вже десь будуть наближатися до якісного кабінету інформаційних технологій, але все ж таки він не буде досконалий, який... Він повинен, власне, бути. Так, давайте повернемося, власне, до... так. Чому багато, скажімо, не повірили в те, що практично, скажімо, цей потяг піде? Мається на увазі створення... Ви маєте на увазі тих директорів, які не подавали, так, так, лише 15. Власне, я хотів повернутися до цієї дуже цікавої теми. Власне, тому що я особисто багато чув, що це теорія, а після цієї теорії буде знову теорія. Але вийшло так, що, власне, ну, скажімо так, я вважаю, що ті керівники навчальних закладів, які все ж таки взяли участь в цьому, які розуміють,
Дану ситуацію, це дуже прогресивно, тому що якщо ми не підемо шляхом створення опорних шкіл, то ми залишимося в часах Радянського Союзу на десятки років. Тобто наша освіта взагалі не буде рухатися нікуди. Тобто вона зупиниться і з часом просто стане якість освіти гіршою, гіршою, гіршою. В даному випадку це прекрасна альтернатива для того, щоб ми мали сучасну школу. Сучасну школу. Профільну школу. Профільну школу, яка має сильну матеріально-технічну базу. Це майбутнє за таким. Повернемося до конкурсу. Власне, в кожній області мало бути так, ну, 7-8, 10? Не більше. Не більше 8? Так. Тобто у конкурсі могло брати участь і 50, і 60 опорних шкіл. Тобто проекти цих шкіл, які подавали вони. Але, власне, з кожної школи, з кожного області виділяли і були пропозиції Міністерства освіти не більше 8 шкіл. Звісно, що всі прекрасно розуміють, що кожна область хотіла хапнути максимум. Максимум і подавала пропозиції, і, власне, школи. Власне. Тобто по всіх областях, в принципі, десь так і є. Так? Так. Кожен собі захотів зробити максимально. Максимально. 200 мільйонів гривень десь держава передбачила на ці опорні школи. Тобто, якщо ми спроектуємо, скільки отримує кожна школа? Це приблизно по 3 мільйони гривень планується на такі школи. Так. Ну, власне, якщо ви зараз оцінюєте вартість комп'ютерних класів і класу хімії, то так чи біології, то, власне, можна потратити на 2 класи всі ці кошти, які надійдуть. Це на 1 рік, так? Це цього року, з 1 вересня. Чи кошти на опорні школи будуть виділятися кожного року. Тобто, якщо цього року виділять 3 мільйони гривень, я розумію, що на наступний рік, може, ці школи не отримають 3 мільйони гривень, а дадуть новим школам, так? Але все ж таки буде відбуватися фінансування, нехай буде 1 мільйон гривень. Я думаю, кожен директор буде мати можливість за 1 мільйон гривень зробити багато. Тобто є, у вас є гарантія, тому що ви берете відповідальність. Ви директори шкіл опорних, ви берете відповідальність, що до вас будуть доїжджати діти. Збільшиться кількість дітей. Треба збільшувати кількість вчителів, напевно. Так, знову зараз перейдемо. Я би хотіла приклад сказати нашої школи, Миколаївської громади, тому що у вас, власне, об'єднана громада так, вже об'єднана існує, громада, існує, так, тому дуже цікаво. І якраз це я би хотіла сказати, що в нас немає такого, що ми будемо реорганізовувати школи. Тому що в нас початкові школи, 3 школи, які будуть філіями Миколаївської школи, а також є школа, потужна школа 1-2 ступенів, яку нам також не треба реорганізовувати через те, що діти 10-11 клас не таки доїжджають до Миколаївської школи, тому що в нас є шкільний автобус. Ну, у вас так склалось, так? А є так. В когось, можливо, ситуація, що, власне, от багато шкіл потребують реорганізації, тобто тих філій. Скажімо, на вашому прикладі. Давайте спершу перечислимо кількість опорних шкіл, які вони саме, в яких районах. Тому що, я думаю, дуже цікаво, і акцентую увагу наших глядачів, тому що, власне, якого району торкнеться така реформа. Це Борщівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів №1. Тобто в Борщівському районі буде дві опорні так, школи. Одна, але два різних проекти. Так. Ну, Скалапилівській більше пощастило, я так розумію, в принципі. Звісно. І хочу зразу зазначити, власне, в цих школах проектну потужність, кількості дітей, скільки вони можуть навчати, і скільки на сьогоднішній час є у цих школах дітей, для того, щоб ми розуміли, що вони мають можливість приймати нових учнів і мають можливість їх навчати. Тобто там була також і умова, що зможуть. Так, звичайно. Так, тому що я читала, міністерство вже десь розглядає, є багато областей, які десь не дотрималися умов і вже переповнені школи так визначили опорними. Опорними і це проблема, так. Тому що не можна. Справа в тому, що навіть не потрібно буде відкривати додаткових класів. Тому що, скажімо, навіть якщо от взяти в нас в школі, якщо навіть прийде 200-300 учнів, це не означає, що буде створені нові класи. Це просто діти увільюються в ті існуючі класи, паралелі, комплекти збережуться ті самі практично. Ну, за вивчення, можливо, там через роки, коли будуть набиратися перші класи. Це означає, що коли навчальний заклад готовий вже навіть з приміщеннями, з умовами прийняти дітей, тобто не потрібно створювати додатково там якісь приміщення, чи кабінети, чи класні приміщення. Коли все є дитина прийшла і вона зразу може навчатися дійсно в солідному класному колективі, то це дуже добре. От, власне, про що йшлося, скільки школа може прийняти і скільки в ній навчається. От, власне, Пані Олю, власне, тобто, коли комісія з цих 15 відбирала 8, це обласна комісія, так? Так, ви вирішували? Так, не тільки обласна, власне. Ну, чим ви послуговувалися в першу чергу, щоб взяти цю школу, а не цю? Чим? Власне, потужністю своєю, скільки
можуть вони навчати дітей на даний час, скільки, власне, є, і скільки дітей можуть вони приймати. Звісно, якщо школа потужністю 600 дітей навчається 520 і показують, що можуть прийняти 120 дітей, це те, про що ви говорите, власне, і Міністерство освіти наголошує. Тобто вже друга школа надто заповнена. Так, а там умови, якщо не помиляюся, не менше, ніж з 3 сіл, навколишніх потрібно... Три філії. Кількість учнів в класах є меншою. І ми можемо, наприклад, в клас взяти більше дітей. Навіть до 28 чоловік. Дітей. Тобто ви їздили, до тих школах, ви їздили по тих школах, дивилися, що матеріально-технічна база, кому менше доведеться ще вкладати, так, хто десь більше може зекономити. Ви повинні ще зрозуміти один момент наполегливості роботи директора школи. Адже не всі директори можуть, скажімо, сприйняти, допомогти і виконати ті завдання, які будуть поставлені на них. Ми маємо сьогодні приклад, наприклад, керівників територіальних громад, які вважали, що створюючи територіальну громаду, це буде дуже легко, але насправді це не так. І ми бачимо, є голови територіальних громад, які не справляються і просто здають свої повноваження, розуміючи, що вони не можуть цього зробити. Тому це велика відповідальність, власне, директора школи і колективу, який йому повинен допомагати. Обов'язково умова, що це було добровільно. Тобто директор мав поїхати в кожну філію. Він так сам десь, чи допомагала обласна, районна? Власне, кожна школа має дочірні школи. Це означає, що ми постійно з ними контактуємо. Навіть от проведення державної підсумкової атестації у початкових класах. От я був головою комісії, виїжджав в школу дочірню, там постійно з ними спілкуюся. Власне, вчителі тих шкіл, вони розуміють, що таке буде опорна школа. І зрозуміло, там, де, скажімо, залишиться початкова школа, якщо вона буде істинно там, то діти потім в другий, третій ступінь підуть в опорну школу. Але я ще хотів повернутися до того, що ми кажемо, що сама ситуація, коли створили вже опорну школу навіть до цього проєкту, розумієте, коли, наприклад, в школі кожен п'ятий, кожен шостий учень, він вже доїжджає, тобто... Тобто школа вже створилася опорна... Сама створилася, розумієте? А тепер ще дофінансують. І зараз, коли буде фінансування на таку школу виділено, отут звучало, скажімо, 3 мільйони, це означає, що, звичайно, будуть питати в першу чергу пропозиції керівника школи. Керівник школи повинен мати стратегію, тобто не на власне тих 3 мільйони. 3 мільйони – це першочергово, що потрібно школі. І він повинен мати, скажімо, свого роду такий бізнес-проект, стратегію розвитку школи. Тобто візьмемо навіть той самий перспективний план школи, скажімо, чи перспективу опорної школи, куди, власне, буде. Розумієте, коли кошти прийдуть, скажімо, і вже зрозуміло, куди їх будемо вкладати. Скажімо, потрібно там площадку штучним покриттям, ну, для прикладу. Створюємо її, потрібне фізичне керівництво. То ви можете цими коштами розпоряджатися на власний розсуд? Ні, ну на власний розсуд ні, скажімо, спільно з відділом освіти чи спільно... Ну скажімо, на збільшення зарплату викладачам, вчителям ви не можете? Вони не можуть, не мають. Тобто, власне, лише на матеріально-технічну базу, узгоджуючи з... Хоча те, що ви сказали про заробітну плату, це не близька перспектива, я розумію. Але, власне, створення з часом цих опорних шкіл, їх зміцнення матеріально-технічної бази з часом призведе до вивільнення коштів в загальному. І загальні копілки можна буде збільшувати заробітну плату педагогічним працівникам, які будуть працювати не тільки в опорній школі, а й в інших школах, які будуть тих самих дочірніх. І тоді і рівень заробітної плати вчителів буде збільшуватися. Бо багато ми чуємо сьогодні, що буде створена опорна школа, буде вона сучасна. А заробітна плата якою буде? Я глибоко переконаний, що все вирівнює. Тобто, якщо будуть створені умови в школі, школа буде сучасною, буде мати сучасні кабінети, умови для праці, зрозуміло, що другий крок – це крок, щоб цей вчитель, який працює в такій школі, має відповідальність, що він одержував відповідну заробітну плату. І тоді дійсно ми зможемо вийти на новий рівень взагалі відносин в освіті, і освіта тоді стане на новий ступінь, тобто так, давайте ми лише на Борщівській зупинилися в першій школі. Тобто третя не подавала взагалі? Ні. Не подавала. Мені шкода, тому що це моя школа. Прикро, що буде щось не зорієнтувалися, не змогли. Ви хотіли їм допомагати. Ні. Просто, ну, тобто, я борщівчанка, так, і я десь живу біля першої школи, навчалася в третій школі. Вболіваєте за борщів. І також розумію, вмістимість, так. Врахують вашу пропозицію. У вас школа дуже наповнена, наскільки я знаю. Так, ну, я думаю, що, напевно, власне, і через це дуже в нас багато учнів. Проаналізувавши всі аспекти. На потужність 650 учнів, навчається 404 учні.
Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Гусятина. Проектна потужність – 1176 учнів, навчається 664 учні. Скажіть зразу щодо філії. Тобто, хто, скільки в них буде філії, звідки будуть доїжджати в ту, власне, школу? Добре, Гусятин – це село Вільхівчик, село Суходіл. Це дві поки що в них. І третя розглядається на сесії школа, вони її подадуть однозначно. Але, власне, визначить, який ступінь ця школа повинна мати. Доїжджає на сьогоднішній час у цю школу 79 дітей і планується довіз ще 56 дітей. Спеціалізована школа імені Маковея міста Заліщики. Проектна потужність 880, навчається 474 учні. Не довозилося зовсім, буде довозитися 25 учнів. Лише 25, ну, тобто не так багато. Не так багато, власне, чому? Тому що всі філії – це школи першого ступеня, перший, другий ступінь… Невеликі школи, невеликі, мало учнів, власне, ці малокомплектні школи, про які ми говоримо. Угу. Там може бути не 25 учнів, може бути 26 учнів, але вони вже, власне, не включені у реорганізацію, і, власне, вони далі будуть фінансуватися з держбюджету. Розуміло. Але мають просто на одного учня більше. Тобто, якщо, власне, відбувається реорганізація, бо вже є рішення сесій, і у них три школи з першого-другого ступенів буде понижено до шкіл першого ступеня. Загальноосвітня школа міста Зборова. От, власне, проектна потужність школи 1180 учнів, навчається 514, довозиться 72 учні, планується ще довіз 16. Чому? Поясню, тому що філії, власне, які у них будуть, це переважна більшість шкіл перших ступенів, які тобто, і були це початкові вже, школи, так, це початкові і вони, власне, школи, нічого вони залишаються, їх так. Зміни не торкаються. Далі, Козівська загальноосвітня школа перших, номер 1. Проектна потужність 1200 учнів, навчається 556, довозиться 58, планується 24. Фактично, вам хочу сказати, що найкраще вони тут попрацювали. Чому? Тому що відбувається реорганізація. Козівківська загальноосвітня школа перших-других ступенів понижена буде в першому ступені. Теофіпільська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів буде понижена у перший-другий ступінь. І Йосипівська школа перших ступенів буде ліквідована, тому що ця школа випускає цьогоріч троє дітей, і більше дітей у них немає, і вони не набирають. Тобто вона... Зрозуміла. Тобто, власне, сама собою, так, сама собою ліквідовується. Почаївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Кременецького району, це, власне, також ОТГ, об'єднана територіальна громада. Проектна потужність 1230 дітей, навчається 1024 дитини. Довозу не здійснювалося, власне, буде довіз 26 учнів. Вони будуть довозити тільки тих дітей з тих сіл, які, власне, ввійшли у їхню територіальну громаду. Є рішення також вже сесії про це. Миколинецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Теребовлянського району. Проектна потужність 800 учнів. Навчається 456 учнів, 129 з яких довозиться або самі доїжджають, в принципі, і планується довіз, ну, не знаю, чи це, ну, збирали наші інформації, планується довіз 143 учнів. Так, тому що збільшується. Ну, це багато, дітей, так, якщо б я раніше чула 26, так. Та 20, 16, так, тобто, так. Що одного автобуса буде вистачати, то, власне, тут 146, ну, тобто, потрібно буде попрацювати, я так розумію, що кілька автобусів. Ну, ні, хоча... це якраз плюс ще від 129, від 145 відняти 129, тобто, там ще зрозуміло, 20, тобто... та, дітей буде довозити. І Бучицька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, номер 2. Проектна потужність 600 учнів, навчається 306 учнів. Не довозилося дітей і буде довозитися 88
учнів. Також багато. Власне, так. Наші глядачі, я так думаю, зрозуміли, що ці опорні школи, які ми назвали, яких районів чи об'єднаних громад, тут, власне, наша розмова стосується кожного, скажімо, мешканця, можливо, кожного з них. Тому що навіть якщо не мають школярів вдома, то знають, що будуть ремонтуватися дороги, і, власне, має бути якесь покращення в цих районах, як нам обіцяють. Де є опорна школа? Отут давайте ширше щодо підвозу, тому що багато, я так розумію, власне, директорам цих опорних шкіл, перед тим, як подавати на конкурс, потрібно було домовитися, власне, із тими батьками тих шкіл-філій, так? Тому що ми зараз говоримо про 5-9 класи, 5-11, в принципі, так? Початкову школу, 1-4 ми не зачіпаємо, тобто це малюків зовсім не стосується, ця реформа. Але от з 5 класу, також це ще юні дітки, маленькі, їм потрібно вже їхати кудись, так, чи взимку. От потрібно було налагодити співпрацю з батьками, з директорами тих філій. Чи складно вам було, так? Чи вже, власне, це було напрацьовано? Якщо, наприклад, Миколаївської школи, то я б сказала, що був супротив, що ви відпрацювали цю систему, тому що в нас так і довозяться діти з навколишніх сіл. Вже дуже багато років, відколи нам дали шкільний автобус, і це вже багато років продовжується, ми продовжуємо возити. Скажіть, максимальна відстань може бути? Тому що враховуючи густину в нас так по селах, може бути, щоб укомплектувати так до 360, чи навіть і більше, за всіма вимогами. От скільки максимально, чи ви обраховували, доведеться їхати п'ятикласнику, говоримо про малих, так, п'ятикласнику до своєї школи? От максимум, максимальна державні відстань. Умови, які стоять для довозу дітей, це не більше 40 хвилин. Не більше 40 хвилин? Так. Жодна опорна школа, яка у нас є, практично цього часу не використовує. Адже відстань від сіл до опорної школи набагато менша, про яку говорить, власне, Міністерство освіти. Щоб взяти час, скажімо, в ті філії, які є біля першої школи, то максимальний час довозу учня – це 15, максимально 20 хвилин. Це я вже взяв. Ну, у вас аж 12 філій, так? То зі всіх ваших філій? Загальних, так. Я візьму ситуацію, що для того, аби цей проект запрацював, потрібно ще буде нові автобуси. Тому що буде недостатньо тієї кількості, яка є. І навіть та кількість, яка є, навіть вона іноді не справляється, тому що якщо це не нові автобуси, вони іноді ламаються і виникає проблема. Потрібно це питання вирішувати. То, власне, закладено в тих коштах, які будуть виділятися на школи, скажімо, на опорні школи, в першу чергу там повинен бути закладений автобус, який буде придбаний, який коштує більше мільйона гривень, скільки я знаю, і він повинен бути. І, можливо, навіть на перспективу він буде не один. Ну, поки що ваші забезпечені автобусами ваші школи на 100%, щоб ви могли бути готові. Вже тендера ми проводимо. Ми розпочинаємо в понеділок тендера на закупівлю, власне, шкільних автобусів. Але дозвольте трішки заперечити, адже ви все про те, що говорите, тільки опираєтеся на державні кошти. Ми повинні зрозуміти, що ми знаходимося в стані децентралізації. І якщо є об'єднана територіальна громада, є на даний час у вас район, де немає об'єднаної територіальної громади, то такі, скажімо, структури, як районна рада, районна адміністрація, повинна також вам сприяти і допомагати. Якщо ми говоримо сьогодні про співфінансування автобусів 50/50, так, власне, є така постанова. Адміністрації, районні ради, об'єднані територіальні громади, які зацікавлені в цьому питанні і вишукують кошти для того, щоб, власне, закупити ці автобуси. І на сьогоднішній момент ми маємо кошти для забезпечення Тернопільської області в повному обсязі автобусами, яка є потреба. Власне, ці опорні школи ми говоримо. Це не тільки опорні школи ми можемо забезпечити автобусами. Але опорні ми мусимо забезпечити. Так, обов'язково. Але ми можемо і забезпечити інші школи. Адже повинні ми і розуміти той момент, що опорні школи, які створюються на сьогоднішній момент, це переважно школи, які знаходяться в районних центрах. Але є віддалені села, і які ми не можемо приєднати до цієї опорної школи, яка є в районному центрі. І та школа не може бути опорною, бо немає такої кількості дітей. Але ця школа буде однозначно існувати. І біля неї є села, які діти доїжджають до цієї школи.
Хоча там може бути і невелика кількість дітей, може бути і 100, і 150, але ми зобов'язані дітей також довозити. Тому тендер розпочинається в понеділок, але ми маємо кошти. Тобто 50 на 50, ну що... Але є умова, погляньте, ми закуповуємо, ми маємо 36 мільйонів гривень для закупівлі автобусів співфінансування, власне, 50 на 50. На сьогоднішній час розподілено 13 мільйонів 800 тисяч гривень, це ті пропозиції, які надали ОТГ і надали районні ради. 22 мільйони, які в них в нас залишається, там трішки більше, як 22 мільйони, вони ще не розподілені кошти. Але... Десь ми обговорювали, бо відбувалася в нас в п'ятницю селекторна нарада з Міністерством освіти, проговорювали, що не всі райони і не всі ОТГ мають достатню кількість коштів для того, щоб ми співфінансували ці автобуси, тобто 50 на 50. Тобто може бути збільшена ця? Може цей відсоток збільшений бути, але це не на сьогоднішньому етапі і, скажімо, не в сьогоднішній час стоїть. Може надалі будуть це питання розглядати і надалі піднімати. Ну, скільки автобусів ми маємо закупити? Тобто ми розуміємо, що вже система опорних шкіл запрацює з 1 вересня, так? Сьогодні у понеділок оголошується тендер на 35 автобусів. На опорні школи скільки потрібно? Вам потрібно? Я вам от скажу, дивіться, записано. Борщівська школа, 2 автобуси, наявно вже, потреби немає. Угу. Тобто є там і такі опорні школи, яким не треба? Гусятин – один автобус потреба, Заліщики – один автобус потреба, Зборів – 2 автобуси потреба, Козівська – немає потреби, Почаїв – один автобус потреба, Миколинецька школа – один автобус є, один потреба і Бучач – 2 потреба. Хочу сказати, що з цих шкіл, які сьогодні я перелічила, власне, сам Зборів, про який ми говоримо, в пропозиції на закупівлю співфінансування 50 на 50 3 автобуси, тобто 1 800 000 гривень, але ці дані, які вони подали, вони обговорювали з головами райдержадміністрацій, адже ми всі такі довідки брали тільки з підписом голів райдержадміністрацій, бо не все залежить від відділу освіти. Відділ освіти не має таких коштів. Ну, звісно. Сесія районної ради, на сьогоднішній час не бачу рішення про закупівлю цих автобусів по співфінансуванню 50 на 50. Тобто це є якась загроза, скажімо, чи ви ведете перемовини, чи може вони не проголосували, але готові кажуть, виділити, тому що це ж обов'язково. Після перегляду піврічного бюджету, перевиконання бюджету вони будуть мати, адже йде перевиконання бюджету фактично у всіх районах, хочу сказати, і у всіх об'єднаних територіальних громад, де вони спроможні будуть закупити трішки пізніше. Ну, може бути ситуація, автобус. Що 1 вересня настало, так до вас прийшло набагато більше учнів з всіх сіл, так які ви там назвали своїми філіями, з якими ви домовилися, що 5 і 9 класи будуть до вас доїжджати, до опорних шкіл, а автобусів немає. Тобто не закупили. Такого не буде. Такої ситуації вони такої не може. Такої ситуації не буде. Автобус тому, зламався, автобуса немає, тому, дітям їхати. Певна аналітика, ведеться певна робота в цьому напрямку. Такого не буде. Я переконаний в тому, що, скажімо, тут прозвучало про співпрацю дійсно і державних адміністрацій, і районних рад, які повинні виносити рішення щодо придбання чи, скажімо, співфінансування тих чи інших проєктів щодо довозу дітей. Власне, в тій співпраці, це головне, якщо буде та співпраця, про яку тільки що звучала мова, то буде майбутнє, розумієте? Я думаю, що теоретично і практично це питання буде вирішено. Я запитання хочу поставити, пані Олі. Скажіть, будь ласка, яка буде ситуація із тими школами, у яких автобуси в свій час пішли в АТО? Так? В АТО. Ну, якщо ви всі чули, що у нас є в бюджеті 14 мільйонів гривень на 100% забезпечення автобусів. Тобто ми це питання вже навіть проговорювали неодноразово на телебаченні, що позиція голови обласної державної адміністрації однозначна про повернення цих автобусів, тобто виділення 14 мільйонів цих і закупівля автобусів, власне, які входять у цю тендерну процедуру з понеділка. Це повернення тим районам,
тим школам, звідки, власне, ці автобуси. Чому я запитую? Тому що більше увага звертається на школи по одному так. проєкту. Я хочу трошки сказати про свою школу. Що подумали, що у вас багато грошей, може, вам не треба, так? Вже нічого не треба. Їм повертають автобус, власне, 100% фінансування. Чому я запитую? Тому що у нас так, потужність нашої школи 960 учнів. На даний час у нас навчається 256, ну і передбачається уже прийняття діток із навколишніх сіл ще майже в такому самому розмірі і десь 200-250 дітей. З скількох сіл? З філій трьох. Ну і в нас відповідно треба довозити багато дітей. На даний час довозиться 17 із сусіднього села, де школа свого часу була закрита. Тому що дітей дуже мало. Ну і відповідно треба автобусів. Один автобус є, тому що на місце того автобуса, який забрали в АТО, нам купили, відділ освіти в свій час купив, але автобус такий, знаєте, БУшний, старенький, дуже часто він ламається, і відповідно він не може обслуговувати один таку велику кількість діток. Відповідно, звичайно, ми дуже чекаємо на той автобус, який нам мають повернути. Ось і не знаю, передбачаємо тобто, напевно. З цих коштів, власне, Скалопилівська отримує так, школа. Так, тому що, так. Ну, власне, у вас там дороги такі, скажу, поганенькі. Чи передбачається, знаю, що десь передбачається, в якій перспективі? Тому що, уявімо, скажімо, ну вже закупили автобус, всі пообіцяли, буде автобус, але комусь ви кажете, один автобус потрібен лише, так, комусь два, але якщо один автобус, він зламається. А взимку, я вам скажу, так, я з Борщівщини, є такі села, що, ну, не лише на Борщівщині, так, багато де, що взагалі добратися неможливо, якщо замете, є в нас такі зими. От, чи все передбачили, чи все, тобто, додатково, щоб, на чия відповідальність, якщо автобус зламається, діти не доберуться, ще щось станеться. На школі відповідальність? Чи, власне, це все передбачено? Так. Довіз, все нормально, дороги такого також будуть ремонтуватися. Ви повинні зрозуміти, що крім шкільного автобуса є перевізники, з якими... Це хвилювання батьків. Тобто, досить я хороша ще не мама, співпраця, я... і домовлятися завжди можливо. Батьки, які провожають своїх дітей на автобус, я думаю, ремонт доріг, власне, тому що була така теза, передбачено, що там, де є опорна школа і звідки, з яких сіл везуть дітей до тієї школи, десь буде, можливо, пріоритетніший напрямок ремонту доріг. Це не питання освіти, це більше питання відділів інфраструктури, які, власне, але займаються. Але ці директори повинні були, коли вони подавали проект, вони ж розуміли, ну, щоб все проаналізувати, все зрозуміти. Власне, через те, от коли ми подавали першу міську школу, то якщо взяти напрямки, то напрямок, от візьмемо найбільш віддалена школа, це Заруддя, там дорога в дуже доброму стані. Через Заруддя, Коршилів, Пресівці, власне, Зборів. Тобто ви вже собі аналізували, напрямок, де можна добре довести? Взяти напрямок дороги, яка йде на Калинівку, там, де початкова школа, там також дорога в дуже доброму стані. Єдине, що є часткові проблеми, скажімо, та сама Красна, то один епізод є, ну, зрештою, відстань там невелика. І взяти Ярчовецьку школу 1-2 ступеня, це школа, яка розташована біля траси Тернопіль-Львів, тобто ми розуміємо, що тут доїзд також може бути безпроблемним. Тобто в даному випадку, якщо брати першу міську школу в Зборові, то і ті дочірні навчальні заклади, які будуть біля неї, то, власне, транспортне, скажімо, таке сполучення, то воно ще витримує критику. Витримує. Тобто відповідальність за довіз дітей з філій до опорної школи на директору опорної школи, так? Тобто забезпечення, відповідальність, якщо щось не то, батьки скаржаться, до директора, так? Директор повинен це все забезпечити. Не тільки директор, в нас, наприклад, у нас створена Скалоподільська територіальна громада, відповідно, якість доріг, це вже... Так, але ми хочемо переконати наших глядачів і тих батьків. Перше питання до громади. І тих батьків п'ятикласників, які вже десь 1 вересня будуть доїжджати, щоб вони знали, якщо щось не то, я йду до Точний ремонт доріг може бути. Йдемо шляхами реформи, от дивіться, в якому стані у нас дороги. Дійсно, якщо взяти в загальну, це є проблема. Але ця проблема, вона буде вирішуватися. Скажімо, вона, звичайно, не буде вирішуватися школами, бо це, як тут звучало, не є компетенція. Але це питання буде вирішуватися, бо це є просто комплекс, розумієте? Так, не може бути, скажімо, є автобуси, є створені опорні школи, а дорога задовільна чи незадовільна, і тоді це, розумієте, такого не може існувати в природі.
городі. Повинно бути весь комплекс, так як воно і повинно бути. Тобто батькам цих дітей 5-9 класу, які навчаються в сільських школах, які відтепер будуть доїжджати до опорних, хвилюватися за довіз не варто. Пані Аню, ви повинні зрозуміти один момент. Якщо ми будемо говорити всі аспекти, власне, створення опорних шкіл, ми говоримо в комплексі, в цілісному. Але ми повинні зрозуміти, що ми отримуємо найбільший позитив. Адже всі зміни, які відбуваються, не робляться одномоментно. І в 1 вересня ми не отримаємо ідеальні дороги. Ми 1 вересня не отримаємо ідеальної опорної школи. Але якщо ми цього не будемо робити, може це якийсь негатив буде і громадськості. Але про те, що ми говоримо сучасну школу, ми говоримо сучасного учня, говоримо сучасну молодь. Якщо ми цього не будемо робити, то гріш нам ціна. Молодим, теперішнім, які бажають якихось змін в державі. Ми повинні це робити. Яка б критика на нашу сторону не летіла. І ще один момент. Постановою Кабінету міністрів виділено кошти на ремонт доріг. І де першою умовою стоїть, що в першу чергу ремонтувати дороги до опорних шкіл? Тобто, чому Міністерство освіти нагально збирає інформацію, вся, яка необхідна для, власне, створення цих опорних шкіл? Для того, щоб десь подавати цю інформацію на Кабінет міністрів. Для того, щоб ми розуміли і вони розуміли, де потрібно в першу чергу ремонтувати дорогу, який шлях і, власне, я хочу ще... Ми, напевно, почули всі, от коли виступав прем'єр-міністр України, і ми почули цифру, яка буде виділена фінансування держави на автомобільне сполучення. Ми побачили, що ця цифра в рази більша, ніж минулорічна цифра. І це буде пріоритетом. Віримо, якраз це йде в нас, входить в нашу колію. Я розумію, що будуть певні камені спотикання десь на шляху реформування, але, власне, та перевага, яку надає так ця реформа опорні школи, вона перекриває, можливо, не буде все просто. Цей весь... Початок буде непростий, але ми повинні вірити тільки. Я вже розумію про сучасного учня. Так. Крейда вже дитина стоїть в центрі освітнього процесу, а не дорога. Вони хочуть більше комп'ютеризації. Дуже важливо, що буде з вчителями. Що найбільш болюче питання з вчителями, розумієте, хочу вам сказати, чому, скажімо, існує зараз лобі таке, і багато, наприклад, ми бачимо, що є науковці і в Україні, і за кордоном, коли кажуть, що ми стоїмо перед вибором. Або ми зберігаємо всіх вчителів, які робочі місця, які є, і залишаємо все так, як є, або ми все ж таки покращуємо систему освіти. Розумієте? Тут, я вважаю, вибір тільки один, і зрозуміло всім тут присутнім і неприсутнім. Розумієте? Тобто справа буде... в тому, що я вважаю, що повинно бути фактично в розрізі кожного району, на мою думку, повинно бути, скажімо, на ту чи іншу перспективу, конкретно зафіксовано. Ми бачимо народжуваність, яка є по населенню, ми бачимо вже, що поліцейський працівник, який працює в тій школі, яка, ну, не має перспективи, звичайно, вони всі особисто про це знають. Ми приймаємо різні програми, це дуже добре, щоб кожен поліцейський працівник на перспективу розумів, скільки часу він ще зможе працювати, яка його перспектива. Скільки є в нас, ну, багато філій, скільки з них, от, власне, що кому потрібно пройти пониження в ступені, так, з є, що кому потрібно пройти з 3-го до 1-го? Чи всім? Ні, лише немає. Ні, немає. Лише з 2-го до 1-го. Ще один момент, те, що стосується педагогічних працівників. Ну, яке скорочення буде? Ми говоримо проблему, ми не готові зараз відповідати, яке це, власне, буде скорочення. Ви повинні зрозуміти ще один момент, що стосується педагогічних працівників. Малокомплектна школа – це школа, яка не була практично ніколи задіяна до будь-яких заходів. Що означає заходів? Ви не знайдете у цій школі дітей, які були переможцями олімпіад. Хоча б на районному рівні. Ми повинні зрозуміти ще те, що понижується ступінь і скорочення йде педагогічних працівників. Я впевнена, 100% кожен аналізує, який це педагогічний працівник. Ви би хотіли свою дитину віддати до вчителя, про якого, ну, або не говорять взагалі нічого, або є моменти, які негативно висловлюються про його роботу. Ви би хотіли віддати свою дитину до такого вчителя, про якого говорять всі? Ну, але, звісно, позитивно. В цих малих селах є хороші вчителі. Ми не говоримо за всіх, адже я думаю і впевнена, що кожен директор школи опорної, аналізуючи вчителів, які попадають під скорочення, ніколи не звільне того педагога, який має надбання,
який має призерів олімпіад, який має свою роботу, яку він веде, цікаву, творчу. Він тільки зацікавлений в такому педагозі. Тобто можемо сказати, що, власне, директор опорної школи, скажімо, от беремо вас, так, у вас 12 філій. Є, наприклад, серед них так, ті вчителі, які, ну, в принципі, викладали в 5-му і 9-му класах, так, і вони підпадають, ну, власне, чи під скорочення, чи вони вже не будуть мати роботу. І ви, власне, визначаєте, чи взяти їх, можливо, до своєї школи, так, на роботу. Хто, власне, буде розпоряджатися тими долями тих людей, відділ освіти, так? Але ви можете забрати їх. Тут, якщо говорити, починати з теорії, закінчувати практику, то дійсно, як звучало, то це вирішує відділ освіти. Але я хотів би ще сказати таке, що на даний час, скажімо, навантаження вчителя навіть в тій опорній школі, яка є, є далеко не ідеальним. І навіть коли прийдуть всі інші діти, які от будуть довезені, все рівно те навантаження по тих чи інших кафедрах, воно не буде повноцінним. Інша справа, дійсно, по тих дочірніх школах є, працюють і не в одній школі вчителі самородки, які дійсно є талановитими людьми. І відділ освіти, і, скажімо, навіть той самий директор опорної школи, всі ми знаємо таких вчителів, тому що ми їх знаємо на пам'ять всіх, розумієте? Їх кожному, на пальцях можна проривати. В кожному районі такі люди, вони, розумієте, так як по чистому папері ми пишемо чорнилом, вони вже прописані. Тих людей ми знаємо всіх, розумієте? І сьогодні, скажімо, взяти будь-яку кафедру, запитати мене, чи, скажімо, начальника відділу освіти зборові, то ми в один голос скажемо, називаємо тих вчителів і тих вчителів. Мова йде про що? Коли ми кажемо про якість освіти, ми розуміємо, що за якістю освіти стоїть не тільки зміцнення матеріально-технічної бази, а за якістю освіти в першу чергу стоїть кваліфікований сучасний вчитель. Маю на увазі навіть незалежно від віку, чи йому 25 років, чи йому 40 років. Якщо це вчитель, який йде в ногу з новаціями, який працює, дійсно має ентузіазм, який має авторитет, який має результати щорічно, чи другого етапу, чи третього, чи навіть всеукраїнського рівня, це питання знімається. Тобто передбачено якась, скажімо, відбір, перегляд вчителів, які будуть в опорній школі працювати, перекваліфікація. Ви подивитеся, чи ліпше взяти тих з, ну так, звичайно, що відділи освіти, так, десь будете радитися, чи взяти ліпше більше тих вчителів, а можливо своїх якихось скоротити. Тобто, власне, що буде перегляд викладацького справа складу. Справа в тому, що коли ми кажемо, скажімо, про здатність вчителя того чи іншого працювати, ми повинні розуміти в першу чергу, про його практичні результати. Це і раз. І друге, ми не повинні забувати, що кожен вчитель має відповідний диплом по відповідної освіти. Розумієте? Ми бачили, що на рівні держави були різні ситуації, коли обговорювали, що потрібно провести тестування вчителів, що потрібно ті чи інші міри зробити. Я вважаю це неправильно. Чому? Тому що, скажімо, коли в школі, в опорній школі працює нормальна дирекція школи, яка розуміє освітні завдання, які перед нею ставляться, вона є дійсно кваліфікована, то, звичайно, весь педагогічний працівник і весь колектив згуртований біля такої дирекції. Зрозуміло, що та людина, яку потрібно десь ситуативно направити, вона направляється вчасно і вона працює, якщо вона має задатки до професійного зростання. Розуміємо. В принципі, не так багато часу до завершення. Ну, ви розумієте, що ми десь розуміємо, когось треба буде добрати, когось вправити. Ну, дуже, те, що скорочення. Добре, що коли от ситуація на даний час, як я чую в колег, їм, напевно, буде легше, я так думаю, тому що якщо ситуація вже вирішена, мається на увазі, є опорна школа і є вже станом на сьогоднішній день визначені оці філії, то в нас, наприклад, це ще тільки на перспективу. І, звичайно, це дуже болюче питання. Дуже болюче питання. Ми всі погоджуємося, пані Олю, що, в принципі, хтось підпаде під скорочення. Тому без цього не обійтися. Якщо ми робимо реорганізацію... Людський фактор завжди це дуже болюче але питання. Але комусь пощастить, і хтось буде працювати в опорній школі. Так, перейде... Справа в тому, що аналізуючи будь-який район, і я буду вже завершувати такою невеличкою ремаркою, неодноразово начальники відділів освіти зверталися в управління освіти за допомогою кадрах, педагогічних кадрах. Адже є в кожному районі села, де один вчитель веде, читає декілька предметів, не маючи на це ніяких прав. То таким вчителям, які, власне, будуть попадати під скорочення, будуть пропонувати в іншій школі. Це не обов'язково опорна школа має бути. Адже в районі ми маємо достатню кількість шкіл для того, щоб запропонувати в будь-якій іншій роботу. І це вже справа педагога вирішувати, чи він хоче піти в ту школу працювати, чи вже краще йому залишитися
вдома, не працювати, піти на пенсію. Тобто будуть пропозиції зробити якомога безболісним так, цей звичайно, процес. Чи доїзду, чи... Тут, знаєте, можна сказати, коли ми всі оті ризики, про які ми сьогодні говорили, справді є різні ризики, розумієте? І навіть якщо взяти районну раду будь-яку, розумієте, ми розуміємо, що на сьогоднішній день наші ради дуже заполітизовані, розумієте? І, скажімо, в ходьбі за своїм виборцем всі ми кажемо, ні, цю школу ми ніколи не закриємо, три учні, значить буде там три учні, розумієте? Але всі ми йдемо до того, що рано пізно все це станеться, розумієте? І через те, якщо враховувати всі ті ризики, ми все рівно повинні розпочати це. Це про це звучало. Ну, тому що, власне, якщо ми зараз говоримо філія якась, так, якщо там була двохступенева, так, першого-другого ступеня до 9 класів, зараз буде лише в тому самому місці, в тому приміщенні, лише початкова школа, тобто приміщення буде пустувати. Ні. Не буде пустувати. Як в нас, наприклад, передбачається... У це приміщення, скажімо так, підселення якихось інших структур, які в селі повинні бути. Це може бути створено НВК, тобто дошкільний заклад, перший ступінь школи. Це добра ідея, до речі. Взагалі дуже багато чого. Це добра ідея. Можна що вирішувати, власне, щоб приміщення не пустувало, щоб воно опалювалося відповідно. В цій реформі опорні школи лише одна, власне, що закривається, така дуже ця мала, так, що ми говорили з вами. Так. Всі решта, тільки пониження в ступені або перший ступень залишається. Лише початкова школа залишається, 5 і 9 будуть. І тоді, коли всі будуть розуміти, скажімо, цю реформу, починаючи від голови громади, починаючи від голови сільської ради, починаючи від керівництва районом, і, звичайно, і хто буде підтримувати освітян, і тоді ця, вона стартує дійсно потужно, розумієте? Але воно рано чи пізно прийде до доброго результату, навіть якщо цього хтось не хоче, розумієте? Я погоджуюся з тим, що це хороша ідея, але дуже багато що потрібно зробити, багато буде таких небезпек, десь багато хтось так, десь щось, можливо, не так буде йти на початку, але... Так, ризики є, помилки так, будуть, так, і будуть помилки. Проблем ще буде багато. Що буде велика перевага, власне, з цієї реформи. Ну, ще багато чого можна обговорювати, у мене ще багато запитань, але, на жаль, ефірний час у нас дуже обмежений. Думаю, що ще ближче до 1 вересня так будемо зустрічатися і обговорювати цю тему, власне, як йде робота, чи вже є автобуси, тому що лише тендер з понеділка, чи вже придбали, чи всі спокійні, що все буде добре. Кошти, власне, надійдуть цих 3 мільйони, скажімо, з 1 вересня, чи впродовж року будуть надходити? Станом на кошти почнуть виділятися, наскільки для нас є ця інформація, це з 1 вересня, тобто станом... Тобто з 1 вересня, власне, буде стартувати ця реформа із фінансуванням і, власне, з такою укомплектацією цих опорних шкіл. Ну, цікава тема, обіцяю глядачам, що будемо ще до неї повертатися, можливо, за місяць ближче, так, до 1 вересня. Дякую, що були з нами, дякую, що дивитесь, бажаю вам миру, добра, злагоди, на все добре.